Звісно, це літак, це не сучасніший літак, як його називають росіяни, і що його, ну, як зазвичай, не можна збити взагалі ніякими засобами протиповітряної оборони. Ну, з'являється, що можна. Чим його збивали, це невідомо. Ми можемо припустити, ну, тут два варіанти. Або сучасне це може бути, ну, там, С-400, наприклад, або вже ще радянською С-300. Які, пробачте, які саме... Чим саме він був знищений, невідомо, але це по великому рахунку, яка різниця. Краще, якщо це був все ж таки радянський комплекс, тобто це підтверджує, що цей літак не є таким невразливим. Но це, хоча це таке припущення доволі грубе, тому що літак швидше за все не очікував атаку з зенітно-ракетного комплексу. Пілот, він вважав, що він летить на свою територію. Він мав там планувати певні дії, і в нього є система, це зветься, ну, російською це звалося, коли система защити хвоста, тобто він, коли його починає захоплювати радіолокаційна станція, він має це, ну, він бачить, йому йде сигнал, що його захоплюють, і тим більше, коли по ньому вже полетіла ракета, він знає те, що по ньому був здійснений пуск ракети. В нього є там декілька секунд, і там він може ставити, ну, перешкоди певні там, теплові ловушки викидати, якщо це ракета, яка йде по тепловому лучу, якщо це ракета йде по електромагнітній хвилі, то ставити пасивні перешкоди, активні перешкоди. Ну, головне, він має робити протиракетні маневри, там декілька є варіантів, це пілоти мають знати, вони вивчають, як ухилятися від ракет. І зазвичай, ну, від одної ракети вправний пілот може ухилитися. Тому і стріляють часто двома, навіть трьома ракетами, тоді ймовірність того, що він зробить протиракетний маневр і не буде не вражений, вона, ну, майже до нуля падає. Тут цікаво інше. Там же мав бути свій чужий, так званий передатчик, який, ну, зенітно-ракетна станція, коли вже захопили літак, вона там є такий тумблер, можна власнути, і є відповідь свій чужий. Тобто є система, яка є в літаку, є система, яка є в зенітно-ракетному комплексі, і якщо свій, то його не чіпляють. Може бути, що той літак, який ми приземлили, наше головне управління розвідки, і там була ця система, росіяни, ну, вона не є така складна, або така таємна, як там енігма німецька, всі чули багато цих історій про Другу світову війну. Ця система, просто її треба було перекодувати, зробити новітню, бо стару ми вже отримали. Те, що в них було до цього, коли цей літак, гелікоптер приземлився на нашу територію. Можливо, вони просто не встигли переобладнати всі. А треба переобладнати всі зенітно-ракетні комплекси, всі літаки, щоб, ну, щоб вони працювали на одній хвилі, щоб, ну, свій чужий, щоб відповідали світ, як відповідали свій. Тому, от, може, з цим пов'язано, бо дуже дивно. Свій літак мав дати сигнал, що він свій, і по ньому не мало бути здійснений пуск. Тому є ще одна така теорія, вона трошечки конспірологічна, але вона дуже-дуже така приваблива. Якщо буде ваша ласка, то я за хвилинку розкажу. Ну, просто скажу, що це. Є припущення, що ці два літаки – це були втікачі. Що вони хотіли перелетіти на нашу територію і здатися в полон, і отримати там певну фінансову нагороду. Тому, коли літак вилітає, він же не просто літає там, як птах. В ньому прописаний маршрут польоту, тобто висота, швидкість, азія, ну все прописується, він літає по програмі. Вже коли повітряний бій, ще ухиляється від ракет, він може там щось змінювати. А так, бойове завдання прописується. І ця інформація йде на зенітно-ракетні комплекси, щоб вони знали, що на такій висоті, в такому напрямку, будуть летіти в такий та час свої літаки. Тобто, крім свій чужий, ще оця інформація передається командиру батареї зенітно-ракет, ну, дивізіону, щоб вони розуміли, щоб не стріляли по своїх. Може, він просто відхилився від курсу, тому що намагався вже полетіти до нас, і тоді було прийнято рішення, що його треба знищити. Це не факт, що так було, але є таке припущення.